Генеральний секретар, тоді будуть відповіді на кілька запитань. Доброго дня. Ми щойно завершили засідання Ради Україна-НАТО. Президент Зеленський поінформував союзників про ситуацію на полі бою та найбільш нагальні потреби України. З початку повномасштабного вторгнення Росії союзники по НАТО надали Україні безпрецедентну підтримку, включно з військовою допомогою на десятки мільярдів євро. Україна пережила непросту зиму та весну. Прогалини та затримки у наданні військової підтримки мали реальні наслідки на полі бою. І українці проявили неабияку мужність і завзятість у триманні оборони. Але ми не можемо і не допустимо, щоб це повторилося. На цьому саміті ми переходимо рубіж і закладаємо основи для перемоги України. Члени Альянсу домовились започаткувати допомогу НАТО у сфері безпеки та навчання для України. З командуванням у Німеччині, логістичними вузлами у східній частині Альянсу та близько 700 військовослужбовцями. НАТО координуватиме підготовку українських сил на об'єктах у країнах Альянсу, плануватиме і координуватиме надання донатів, керуватиме передачею і ремонтом обладнання. А також надаватиме підтримку довгостроковому розвитку Збройних сил України. Члени Альянсу також узгодили важливе фінансове зобов'язання перед Україною з мінімальною базою на рівні 40 мільярдів євро протягом наступного року. І продовжуватиме нашу підтримку для перемоги України. Ми переглянемо цей рівень на наступних самітах, щоб гарантувати, що наша підтримка продовжує задовольняти потреби України. Європейці більш ніж відповідають загальній підтримці України з боку США. Це зобов'язання також забезпечить більший розподіл тягаря військової підтримки. Він також надасть Україні надійну підтримку, якої вона потребує для стримування та захисту від подальшої російської агресії зараз і в майбутньому. На саміті члени Альянсу зробили подальші заяви про негайну військову допомогу, в тому числі критично важливу протиповітряну оборону. І все більше членів Альянсу підписали двосторонні угоди про безпеку з Україною, в результаті чого загальна кількість країн сягнула понад 20. Ми здійснили подальші кроки для поглиблення оперативної сумісності України з НАТО, зміцнення оборонної промисловості України та посилення співпраці у сфері інновацій. Ми також домовилися про створення спільного аналітичного, навчального та освітнього центру Україна-НАТО в Польщі. Уся ця підтримка зробить Україну сильнішою та спроможнішою. Фактично, все, що ми робимо – командування, обіцянки більшої військової допомоги, більше безпекових угод і покращена оперативна сумісність – закладають основи для перемоги України. І вони служать мостом до НАТО. Члени Альянсу домовилися, що в міру продовження необхідних реформ України підтримуватимуть її на її незворотному шляху до членства. Сьогодні ми надсилаємо Москві потужний сигнал про єдність і рішучість, що насильство і залякування не спрацюють, і що Україна може розраховувати на НАТО зараз і в довгостроковій перспективі. Сьогодні на нашій зустрічі ми також зустрілися з нашими партнерами в Індо-Тихоокеанському регіоні. Китай став вирішальним чинником війни Росії проти України через своє партнерство без обмежень і через підтримку оборонно-промислової бази Росії. Це включає передачу матеріалів подвійного призначення, таких як компоненти зброї, обладнання та сировину. Ми згодні з тим, що Китай не може продовжувати розпалювати найбільший військовий конфлікт у Європі без того, щоб це не вплинуло на інтереси та репутацію Пекіна. Інші авторитарні держави, такі як Іран та Північна Корея, також підтримують війну Росії за допомогою дронів, боєприпасів тощо. Це робить ще більш важливою нашу тісну співпрацю з нашими партнерами-однодумцями в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому ми запустили нові спільні проекти з дезінформації, кібербезпеки та штучного інтелекту, так само як і підтримку України.
Ми обговорили розширення масштабів нашого співробітництва в оборонній промисловості та шляхи вдосконалення обміну розвідувальною інформацією. Все це важливі кроки, тому що ми дуже чітко бачимо, що те, що відбувається в Європі, має значення для Азії, а те, що відбувається в Азії, має значення для Європи. І в цьому все більш небезпечному світі ми повинні стояти разом, щоб захистити наші спільні інтереси безпеки та відстоювати наші спільні цінності. Зараз я готовий відповісти на ваші запитання. Добре, дякую. Почну з польського інформаційного агентства. Ідемо далі, другий ряд. Доброго ранку. Домініка Чіосіч, телевізія Републіка, польське телебачення. Я хотіла би попросити вас прокоментувати нещодавні навчання Білорусі та Китаю поблизу польського кордону з Білоруссю, які є надзвичайно небезпечними, особливо з огляду на те, що вже 3 роки Польща стикається з нападами з боку нелегальних мігрантів, яких заохочує Білорусь. Прокоментуйте, будь ласка. Міністр закордонних справ Китаю сказав лише, що Польща та Білорусь мають знайти якесь дипломатичне рішення. Також не тільки від свого імені, я хотіла би подякувати вам за всю співпрацю зі ЗМІ, з журналістами за всі ці 10 років. Дуже вам дякую. Китайські навчання разом із білоруськими військами в Білорусі є частиною певної моделі. Це лише підтверджує, як авторитарні режими дедалі більше зближуються, а також як Китай наближається до НАТО в Європі, в Африці, в Арктиці та в інших місцях. Отже, це вписується в модель, яку ми бачили, також з більш тісним узгодженням між Китаєм і Росією, але тепер також Китаєм і Білоруссю, і, звичайно, це також вписується в модель авторитарних держав, які тісніше співпрацюють у підтримці військової агресії Росії проти України, сусідки Білорусі. Ми повинні пам'ятати, про які режими йдеться. Йдеться про авторитарні режими. Китай пригнічує власний народ, придушує демократичні голоси, придушує насправді демократичні голоси в Гонконзі, більш наполегливо поводиться в Південно-Китайському морі, погрожує сусідам, загрожує Тайваню. Китай веде величезне військове нарощування без прозорості та інвестує значні кошти в нові сучасні ракети, ядерну зброю. Military build-up with no transparency and investing heavily in new modern missiles, nuclear weapons. Отже, знову ж таки, той факт, що вони все більше і більше об'єднуються з Росією, з Білоруссю, просто вписується в цю ширшу картину спільної роботи авторитарних держав. І, звичайно, це робить ще більш важливим те, що ми працюємо разом з нашими партнерами також в Індо-Тихоокеанському регіоні. Гаразд, підемо до джентльмена в 4-й ряд. 3-й стілець. Привіт, мене звати Рамі Габер. Я працюю на Al-Kahira News TV, єгипетському телебаченні. Власне, моє запитання полягає в тому, що згідно із законом Конгресу, прийнятим у грудні минулого року, в Сполучених Штатах, Сполучені Штати зобов'язуються продовжувати співпрацю з НАТО. Отже, з боку Альянсу, НАТО, чи є якісь плани щодо будь-яких змін у владі в Сполучених Штатах? Я маю на увазі вибори в листопаді цього року, а також по інший бік Північної Атлантики. Є деякі зміни, які ми спостерігаємо зараз у Європі, коли деякі праві партії отримують певні успіхи на виборах. Тобто НАТО взагалі має план реагування на всі ці зміни по обидва боки Атлантики? Цього року НАТО святкує свою 75-ту річницю, і протягом нашої історії ми мали багато змін урядів і різних політичних партій у керівництві різних країн Альянсу. І часто виникали занепокоєння щодо того, чи підтримують НАТО нові уряди, нові політичні партії. І, звичайно, в демократичних країнах у вас немає жодних гарантій.
Але реальність така, що НАТО довела свою надзвичайну стійкість, тому що кожного разу, коли у них з'являється нова партія або новий уряд, вони усвідомлюють, що кожен союзник по НАТО перебуває в більшій безпеці саме в НАТО, ніж поза ним. В інтересах безпеки усіх членів Альянсу стояти разом. І я очікую, що так буде і надалі, тому що для Північної Америки вигідно мати сильне НАТО. Для Європи вигідно мати сильне НАТО. Коли йдеться про Сполучені Штати, я б просто сказав, що очікую, що Сполучені Штати залишатимуться сильним і лояльним союзником по НАТО, частково тому, що це відповідає інтересам безпеки Сполучених Штатів. У Сполучених Штатах є занепокоєння з приводу підйому економічної потужності, військової потужності, яку представляє Китай. І, звичайно, Сполучені Штати займають 25% світового ВВП світової економіки. Але разом з союзниками по НАТО ми представляємо 50%, вдвічі більше і 50% військової потужності. Отже, реальність така, що НАТО робить Сполучені Штати сильнішими і безпечнішими, і це є вагомим аргументом для Сполучених Штатів продовжувати підтримувати і залишатися вірним і відданим союзником НАТО. Згідно з опитуваннями громадської думки, у Сполучених Штатах також є дуже сильна двопартійна підтримка також у Конгресі США. І по-третє, основна критика від, наприклад, колишнього президента Трампа насправді була спрямована не проти НАТО, а проти того, що союзники по НАТО недостатньо інвестують в НАТО. І це докорінно змінилося. Коли у 2014 році ми взяли на себе зобов'язання більше інвестувати в оборону, лише 3 члени Альянсу виконали вимогу НАТО щодо витрачання 2% ВВП, а зараз 23 члени Альянсу. Отже, чіткий сигнал від Сполучених Штатів вплинув на ситуацію. Європейські союзники та Канада дійсно активізуються, і 23 союзники виконують рекомендацію у 2% цього року. Багато хто насправді витратить значно більше, і сьогодні прем'єр-міністр Канади Трюдо оголосив, що тепер Канада запровадить план вийти на 2% протягом кількох років. Отже, це означає, що всі ті члени Альянсу, які ще не досягли 2%, мають план бути на рівні 2%. Тому я схвалюю як той факт, що так багато членів Альянсу досягли цих 2%, так і те, що ті члени Альянсу, які ще не досягли 2%, включно з Канадою, тепер мають чіткий план. Отже, з усіх цих причин я очікую, що Сполучені Штати, як і всі члени Альянсу, залишатимуться відданими НАТО, тому що в наших інтересах бути разом. Гаразд, ми поїдемо в Йонхап. Це останнє питання, боюся. Дуже вам дякую. Це Джун Хьон Джо з інформаційного агентства Йонхап РПК. Генеральний секретар, ви згадали про співпрацю між НАТО та партнерами в Індо-Тихоокеанському регіоні. Я хочу запитати вас, яку роль НАТО конкретно хоче бачити від Республіки Південна Корея у допомозі самооборони України прямо зараз? І якщо НАТО хоче, щоб Республіка Корея надала військову допомогу Україні, то яку військову допомогу НАТО хоче від Республіки Південна Корея? І чи спілкувалися ви зі стороною Південною Кореєю з цих питань під час цього саміту? Дуже вам дякую. Я схвалюю будь-яку підтримку України, гуманітарну, економічну, військову, але саме кожна країна і кожна частина НАТО мають вирішити, яку саме підтримку вони вважають правильним надати Україні. У мене сьогодні була дуже хороша зустріч з президентом Республіки Корея, президентом Джуном. Це вже 3-й раз, коли він бере участь у саміті НАТО. Я думаю, це свідчить про те, що НАТО і Республіка Корея дійсно поглиблюють нашу співпрацю. І Південна Корея, Республіка Корея є високо цінованим партнером НАТО. І ми обговорюємо, як ми можемо зробити більше разом, поглибити наш політичний діалог, а також зміцнити нашу практичну співпрацю. Ми узгодили індивідуальну програму партнерства, яка стосується різних сфер, де ми можемо працювати разом.
І, звичайно, на сьогоднішній зустрічі з президентом ми також погодилися і звернули увагу на те, що відбувається в Україні сьогодні, демонструє, наскільки європейська безпека взаємопов'язана з безпекою в Тихоокеанському регіоні. Тому що ми всі знаємо, що незаконну війну Росії проти України підтримує Китай, Іран і не в останню чергу Північна Корея. І Північна Корея доставила величезну кількість боєприпасів, продовжує доставляти боєприпаси та надавати військову підтримку незаконній війні Росії. І, звичайно, це не те, що Північна Корея робить безкоштовно. Ми дуже стурбовані потенційною підтримкою, яку Росія може надати ракетно-ядерним програмам Північної Кореї, які є загрозою не лише для Корейського півострова, Республіки Корея, але й для регіональної та глобальної стабільності. Таким чином, це демонструє, що безпека більше не є регіональною, а безпека справді глобальна проблема. І підтримка Північною Кореєю війни Росії в Україні та наслідків, які це матиме, є одним із прикладів цього. Отже, з усіх цих причин ми дійсно вітаємо поглиблення партнерства між НАТО і Республікою Корея. Я ціную те, що зараз, сьогодні, у мене була ще одна можливість зустрітися з президентом Республіки Корея, і ми домовилися про подальше поглиблення співпраці між НАТО і Південною Кореєю. Дякую, генеральний секретар. Щирі вибачення, але це все, на що у нас є час. Дякую всім за те, що ви тут. Дуже вам дякую.